Прикро, що для представників партії «Батьківщина» закон про спецконфіскацію грошей, вкрадених режимом Януковича, це піар-проект. Прикро, що вони вважають, що треба абстрагуватися від Януковича і говорити про юридичні аспекти. Але саме фракція Народного фронту наполягає, що для нас головне і принципове завдання сьогодні проголосувати в цьому залі режим спецконфіскації грошей, вкрадених бандою Януковича. Ось для цього нас сюди обирали, і з цими гаслами всі демократичні партії йшли сюди. Понад рік триває дискусія, як цей законопроект не запустити. А можу вам сказати, що є інформація, що ці гроші вже хтось хоче скупити з дисконтом 80% і за 20% від номіналу ці гроші повернути банді Януковича. Зокрема, тут і фігурують фірми Онищенка. Із його зізнання в газеті «Індепендент» Великій Британії ми бачимо, що ним особисто було отримано 30 мільйонів доларів для того, щоб системно, по-чорному знищувати уряд Яценюка і інші демократичні сили, Народний фронт, зокрема, які прийшли після перемоги Революції Гідності. А що ж можна було зробити за 30 мільйонів доларів? Напевно, можна було збільшити фінансування наших хлопців, які зараз воюють в АТО. Можна було підняти соціальні стандарти. А тепер 1,5 мільярда доларів, вкрадених Януковичем, за допомогою таких фракцій в цьому парламенті хочуть повернути ці банді.